У Тернопільській загальноосвітній школі номер 26 відкрили меморіальну дошку пам'яті бійцю Дмитру Заплітному, який загинув на сході України. Подробиці у сюжеті Алли Бобрик. Дмитро воював у 128-й гірсько-піхотній бригаді, захищаючи цілісність та суверенітет України. 28 січня 2015 року боєць загинув внаслідок сильного артилерійського обстрілу. Ініціювали відкриття меморіальної дошки однокласники Дмитра, його сестра і брат. У заході взяв участь міський голова Тернополя. Дмитро навчався в цій школі, напевно, багато разів на уроках історії, на інших заходах. Чув багато різних розповідей про геройські вчинки козаків, повстанців, упівців. За словами вчителів, він був добрим, простим, порядним хлопцем, гарним учнем, добрим сином. Тепер він стає героєм. Тепер ви, шановні учні, на його прикладі будете вчитися героїзму і будете вчитися, як любити свою Україну. Указом президента України Дмитра Заплітного нагородили орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Напевне, сьогодні те найменше і водночас те найбільше, що ми можемо зробити для родини і для Дмитра, це є пам'ять. І йдучи кожного разу до школи, ви маєте можливість побачити цю меморіальну дошку, подивитись, згадати те, що вас навчався герой в школі. І повинні пам'ятати, що ви маєте вчитись добре, ви маєте бути чемними. І ви повинні зростати так, щоб побудувати таку українську державу, яку захищав Дмитро і про яку він мріяв би. Вшанувати пам'ять загиблого прийшли батьки, друзі, однокласники загиблого. Школярі запалили лампадки пам'яті та схилили голови в хвилині мовчання. Однокласники згадують Дмитра як веселого, життєрадісного хлопця, який дуже любив свою батьківщину. На лінійці поряд з однокласниками, з букетом якихось червоних квітів, стояв один усміхнений хлопчик. Навіть педагоги не могли передбачити, наскільки особливим виявиться цей хлопчик. Він стане єдиним, хто зробить настільки важливий внесок в наше життя, що через 25 років стіни школи вшанують його меморіальним образом. Цього хлопчика звали Діма, наш однокласник.